на життя заб'є ключем, якщо розташуєте спальню на північному боці будинку. Ця потаємна кімната має бути якнайдалі від вхідних дверей. По боках ліжка поставте символи чоловічої та жіночої енергії – дракона і тигра. Якщо ж двір знаходиться справа у нас, от нашого спального місця на стіні, то тоді входяща енергія движеться вдоль стіни проти часової стрілки. Це інське движення. И тогда спальня будет более женская. То есть, если нам нужно для того, чтобы мужчина был активен в постели, то желательно, чтобы дверь входная была слева. Зона кохання, як стверджують спеціалісти, несе в собі стихію вогню. Тому краще пофарбувати стіни у червоний або рожевий колір. Затямте, ніяких блакитних та темних відтінків у спальні. Це символи води, які можуть загасити полум'я пристрасті. Сімейна пара щасливая приезжает в квартиру и в зоне любви ставят аквариум с рыбками и разводятся. Муж уходит из семьи, убирает этот аквариум, мирятся, все нормально. Сексуальную энергию в храме кохання знищать вщент телевизор або компьютер. Цим речам у спальні не місце. Любые отвлекающие факторы нежелательны для спальни, потому что они очень быстро разобщат супругов. І ну, будуть просто люди, які живуть в місті, ну, ніяк не любовники. Будьте пильними, звиваючи любовне гніздечко. Не використовуйте символи, що несуть смерть, опудала тварин та тотеми. Обережно обирайте статуетки та інші символи. Можете не вгадати, і тоді інтимне життя перетвориться на рутину. Щоб зберегти пристрасть, в жодному разі не спіть на окремих матрасах. Вкривайтеся тільки спільною ковдрою. Матрас має бути один. Не два отдельных, и между которыми разрыв. Это вот наши складывающиеся кровати. Поэтому желательно, чтобы матрас был одно ложе для одной пары. Змініть обстановку у спальні, і ви відчуєте, як інтимна енергія заб'є ключем. Пам'ятайте, у спальній кімнаті усе має стояти за феншуєм.